Пане Юрію, дивіться, є до вас запитання від наших глядачів, але перше від наших глядачів. Але перше, я вас запитаю, тому що 5 березня 50-го року в бою загинув ваш батько. І прийміть співчуття, все-таки це велика втрата для України і особисто для вас, як для сина. Але запитання від мене: ми можемо говорити якби багато, але як ви вважаєте, як ваш батько оцінив те, що зараз відбувається в нас в Україні? Слухайте, я навіть мені важко сказати, але то було б для нього щось неприпустиме, неприпустиме в якому розумі? Він би з цим миритися не міг. Не міг би миритися. Те, що я сказав, от як з тими, які Україну продають, і з ними шукати спільну мову це неможливо. Речі також були тоді, в ті часи. Він боровся на цей бік барикади, а там були, які е, закликали до, до, до нового щасливого життя в радянській Україні, член, яка була членом Організації Об'єднаних Націй, ТД, ТП, така квітуча, розвивається більше. Народ щасливий, а ви взялися за зброю. Але ж він знав, що за тими словами стояв? Що це поневолені? Як було перед тими і було би, і було далі? Є запитання. Василь Попик запитує: постійно політики говорять одну і ту саму фразу, що ми дістали незалежність кров'ю. Але це ж неправда. Що скаже Юрій Шухевич? Чому нам це трактують як мантру? Я не знаю, чому нам, нам трактують, щоб нас, знаєте, нас, щоб внутрішньо розброїти. Розумієте, морально роззброїти. Прецінь дістали ми тяжкою кров'ю 17 21 Не втримали. Не втримали зато поплатилися колективізацією потім голодомором. Ми е, тяжкою, ми кров проливали отут 40 50-ті роки. І Знову ж таки, як робили, ми в тій боротьбі не стали на коліна, але Загинули в тій боротьбі, але все одно, бо знали, що за тим знову неволя, знову Сибір, висилки, русифікація і багато дечого іншого, чого ми потім побачили. І власне тільки завдяки оцій крові, отим борцям, які загинули, які склали свої голови в тій боротьбі. Ми дістали незалежність дев'ятдесять 1991 році, і хай собі то все не видумують. Речення мордва не дістала незалежності. Коли Союз розпадався, ви як русифікували, так і продовжують дорусифіковувати сьогодні. А тому і ми сьогодні вистояли і вистоюємо. От що ви говорите, от нашу незалежність, ми ж відстоюємо сьогодні 6 років вже там, на Південному сході України. Інакше би, слухайте, було би знову це що було до, за Союзом. Були знову складовою частиною Союзу, Росії, називайте, як хочете, то вже не має значення. Отже, все це не вигадки, що нам дісталось отак. От Марта Семирак запитує, як ви ставитесь до ринку землі? Слухайте, то є питання складне. І я завжди. Я був проти. Значить, я. При голосуванні підтримував мораторій. Але я завжди говорив: не можна мораторій вічно що. Проходить рік, кінець року підходить 31 грудня. Ой, що буде з землею? Давайте ще на рік. Так не можна. треба було на три або на, навіть на п'ять років мораторій накласти. Але за цей час розробити відповідну програму, щоб передати цю землю селянам. Не продавати, а передати вони заслужили ті, які там її обробляли, які жили в тому селі. Причину так би нам безкоштовно в тих селян забрали в 29-му році під час колективізації, забрали в них, пограбували, зробили жебраками. Я тепер ще хочу, щоб ми щось викуповували? Ні, ми повинні були дати, але дати одночасно можливість цю землю обробляти, дати дешеві кредити на придбання інвентаріалу. На розвиток того звільнити від податків на певний час. І дійсно ми би поставили на ноги це село. Дивіться, Польща речення: є там приватне господарство і нормальне, селяне, і не, не олігархи скупили. Не, бо там в них, здається, де 300 гектарів максимум. А не так, як тут пропонували. По 200 тисяч, ну зійшли до 10, але й 10 тисяч багато, то вже ляту А ти я взагалі за те, щоб земля була приватна можна було інакше підійти, дати людям, але також треба було кредити і так далі в постійне користування з правом передачі. А потім їм же ж потім можна було би є, ті, які загосподарювали, які обробили. Але окремі господи, ті, які там жили і там працювали на тій землі, а не живе в Києві, а володіє сотнями а то тисячами гектарів Херсонської області. На вашу думку, цей уряд, його основне завдання це таке запустити ринок землі? Продати базар землі, продати, розпродати, подішовки, і дійсно, як тут було сказано, якісь діри позалатувати. І не більше.